Чоловік викрав ліки, бо у нього заболів живіт. Зараз 26-річний житель села Селище спілкується із слідчими Сарненського відділу поліції. Вчора вночі, будучи добряче на підпитку, він вдерся до фельдшерсько-акушерського пункту. Молодик зірвав навісний замок і пошкодив вхідні двері, викрав різні види вакцини, лікарські засоби від застуди на загальну суму у 2000 гривень. Протверезвівши на ранок, зрозумів, що накоїв і зізнався у всьому поліції, принісши із собою поцуплене. Як пояснив правоохоронцям, чоловік, у нього сильно розболівся шлунок і через нестерпну біль він проник до місцевого ФАПу, аби взяти звідти пігулки, бо грошей на ліки у нього немає. Щоправда, окрім потрібних ліків, він прихопив ще й інші препарати. Як з'ясувалося, житель селища вже неодноразово потрапляв у поле зору правоохоронців та притягувався до адміністративної відповідальності за появу у громадських місцях у стані алкогольного сп'яніння. Тепер за свої злочинні діяння може опинитися найближчі 3 роки за ґратами.